Першу спільноту матерів молитви в архієпархії створили у листопаді 2002 року у селі Гайворонка Теребовлянського району при храмі Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці. З того часу все більше матерів єднає спільна молитва за дітей. За 10 років чисельність спільнот збільшилась до 200. Мета спільноти, розповідає координатор Ольга Білик, навчитись серцем та душею щиро молитись за дітей та онуків. Звичайно, що кожна мама, вона молиться і віддає під Божу опіку свою дитину, але коли вона молиться сама, то це є ніби як один такий, знаєте, промінчик до Господа. А коли ми стаємо всі разом, то це такий цілий великий вогонь, можна сказати, він палає отою любов'ю, отим переживанням, співчуттям одна за другу. У кожній спільноті матері збираються щотижня. У Тернополі щовівторка о 19-й матері спільно моляться, читають святе письмо, розважають і просто спілкуються. Сьогодні, розповідають священики, проблеми з дітьми існують чи не в кожній сім'ї. Іноді здається, що вирішити їх неможливо. Не варто впадати у відчай. Коли щиро молишся, обов'язково отримуєш відповідь на свою молитву. Хтось швидше, а хтось пізніше. Можна також привести в приклад маму святого Августина. Святу Моніку, яка 17 років молилася за навернення його, можете собі уявити, правда? А як часом буває, що ми зневіруємося в молитві, опускаємо руки, коли пройшов якийсь певний відрізок часу, чи тиждень, чи місяць, чи рік, і вже тоді, думаю, немає ніякого результату. Але та свята Моніка також служить добрим прикладом для кожної матері, яка є в потребі, чи молиться за навернення своїх дітей, чи навіть за навернення свого чоловіка. Це є зараз сьогодні, на превеликий жаль, поширено. У листопаді матерів молитви відзначають 10-річчя від дня заснування спільноти у Тернопільсько-Зборівській архієпархії. 17 листопада у храмі святого Івана Богослова ювілей святкували урочисто. У божественній літургії, яку очолив духівник спільноти отець Василь Чамарник, взяли участь понад 500 матерів з різних парафій митрополії. Матері молились не тільки за дітей та внуків, а й за своїх матерів. Я тішуся за тих, які ще мають маму. І поки є ще час, я хочу їх просити. Устигніть при житті любити свою маму, даруйте їй тепло, щоб потім не жаліти. Колись настане час, я попрощаюсь з вами, я відійду до вас в незвідані світи. Я прошу вас одне, хай точиться розмова моя і мами через образи.